Дві крадіжки за два місяці. Навчально-тренувальний процес в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі під загрозою зриву. І все через розкрадання майна стадіону «Юність». В ніч проти 6 серпня зловмисники поцупили понад 40 листів гумового покриття. Гумові листи крадії демонтували уздовж бігових доріжок стадіону. А місце злочину присипали сухим листям. Це покриття для нас є особливою цінністю, адже на ньому проводяться всі навчальні тренування, заняття нашої школи, проводяться всі обласні змагання як серед загальноосвітніх шкіл міста, так і серед професійно-технічних навчальних закладів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Найболючіше те, що за останні два місяці, це вже вдруге, у нас така ситуація, якщо першого разу винесли всього-навсього 4 листи, то цього разу не стали розмінюватись на дрібниці і винесено 41 лист. Гумове покриття на стадіоні постелили 8 років тому. З того часу тут зникли понад сотню листів. Раніше прогалини на доріжках дирекція обласної ДЮСШ усувала за рахунок листів, які майже не використовуються під час тренувань і спортивних змагань. Однак тепер застелити пустуючі ділянки практично немає чим. Меншу кількість ми старалися десь заповнити, брали з однієї сторони, ставили в інше. І ось так виходимо. Ситуація, яка найпроблемніше те, що ця тенденція розкрадання повторюється досить часто. Ну і жодного разу винних не знайшли, хоча ми постійно звертаємося в органи внутрішніх справ. Звернення у правоохоронні органи, кажуть дирекції школи, поки що результату не дали. Припускають, листи гумового покриття крадуть задля подальшого побутового використання. Корисніший буде, щоб це гумове покриття прослужило для наших дітей, для їхнього оздоровлення, для оздоровлення івано-франківців, аніж воно пролежить, скажімо, десь в підвалі, в гаражі чи на дачній ділянці. Тренування на стадіоні розпочнуться наступного тижня. До цього часу дирекція ДЮСШ спробує самотужки привести бігові доріжки до належного стану. Мар'яна Гринешко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.